Danke. Muchas gracias. Molto mask. Obrigado für Ihre Haus. Por la casa, para mí, yours. Это глища. Пару школа. Хвала лепо на гостопримство хорошо. Дякуємо полякам за гостинність. Їх любить Україна. Аби вона ест ін берлім. Бачі пея піц. Дякую за теплий дім, в якому все є. Дякую за вельми смачний обед. Thank you, Irish people, for your help and support. Gracias, Antonio. Дякую, Ауша. Дякую, Чеська Републіця. Мерсі, Поляр, Шальор. We are very grateful. Філі, Данкен, Іллі. Gracias. Дякуємо, Владислав. Thank you. Thank you so much.